Йо, привіт! Розкажу вам і покажу, як я готуюся до ночівлі в наметі. Спочатку розкладаємо каремат або надувний матрасик. Коли збирається вдома в походи, не забувайте перевірити, якщо у вас надувний матрасик, чи є закривачка до нього. Розстеляємо. Закриваємо. Надуваємо. Закриваємо. Перевертаємо і перевіряємо пружність. Перевіряємо пружність і рівень надутості. Ви хочете його надути так, щоб вночі не треба було додувати. Далі спальник. Причому, коли я ходжу в морські походи, я спальник відкриваю, витягую з гермомішка саме перед сном. Коли я вже готовий йти спати, вже вмощуюся в наметі, тоді його відкриваю і розстеляю. В горах можна зразу розстеляти, коли ви готуєте все до сну. Різниця в тому, що коли біля моря ти плаваєш, ходиш походи морські, то ти завжди біля великої вологості. І ти не дуже хочеш, щоб твої речі були вологі, коли ти йдеш спати, особливо у спальник. Далі я приношу готовий чай тепленький, ставлю біля себе тут недалечко. Ліхтарик теж готую кишеньку, щоб було доступно мені близько, коли вночі захочу встати в туалет чи перевірити мою групу, особливо коли я ходжу походи як гід, веду групу за собою, то обов'язково мушу мати все при собі, щоб надати допомогу чи прийти першим на допомогу до тих, хто мене потребує. Далі берспрей теж складу собі під рукою недалеко, можна теж в кишеньку. І можна ще покласти воду. Перевіряйте, щоб вони були все закрите, тому що не хочете проснутися в калюжі. Ось так. Тоді я вже готовий спати. Крім персональних речей, які я беру з собою на ніч до намету, як гід, мені потрібно ще мати з собою кілька речей, такі як, наприклад, радіо, VHF Radio, Very High Frequencies Radio, ловить високі частоти, по яких передається прогноз погоди, і також я можу зв'язатися з іншими людьми чи рятувальними службами, якщо мені потрібно когось евакуювати, чи якась виникла складність. Державні канали передають прогноз погоди і прокручують їх кілька разів на день. І ми, як гіди, повинні планувати і пропланувати наші походи, поїздки стосовно погоди. Відповідно, нам її потрібно постійно перевіряти. І за допомогою таких рацій ми перевіряємо погоду і розуміємо, що відбувається навколо нас. Наступне – це є мої медикаменти. Моя медичка, яку я також маю з собою вночі в наметі, тому що часом буває, що хтось з моїх клієнтів потребує медичну допомогу. Це може бути як поріз, чи забій, чи болить голова, чи шлунок, чи алергія, по-різному. І відповідно, щоб не гаяти вночі дорогоцінні секунди і час, і не наражати себе на небезпеку, ходивши до моря, до каяку за медичкою, вона в мене при собі. Також вона мені бувало знадобилася для моїх потреб також. Наступне – це такий олівець водостійкий, який витримує всі елементи природні, сніг, воду, морську воду, дощ. І блокнот, зошит, який я використовую для нотатків різних, ну, наприклад, насамперед прогнози погоди, які я якраз по рації отримую. Часто буває, що ми випливаємо за межі мобільного зв'язку, і відповідно ми тільки надіємося на саме рацію, і ми записуємо прогнози погоди, щоб орієнтуватися, що буде далі, і щоб ми, наприклад, випливли завтра, будемо знати, що буде післязавтра. Блокнот бажано те, щоб був з сторінками, які не бояться води, тобто не будуть зруйновані повністю, можуть трошки зморщитись, але не будуть зруйновані повністю.
і відповідно ваша інформація не пропаде. Також ми ще записуємо в цей блокнот різні інциденти чи якісь речі, які ми помітили стосовно нашої поїздки, щоб наступного разу було легше орієнтуватися в місцевості. По нотатках попередньої поїздки ти відкриваєш, читаєш і бачиш, що і як, і де було. І така ще одна річ, це є Powerbank, яка очевидна, щоб зарядити телефон, і навіть можна зарядити вашу рацію. Важливо мати з собою Powerbank досить потужний, і який тримає багато заряду. У мене мій також ще є з сонячною панелью. Ця сонячна панель не дуже є ефективна, але якщо невідкладна ситуація і є гарне сонце, то телефон, який розрядився, можна включити. Ось так.